І досі, на жаль, не встановлені обставини справи, яка розпочалася 7 років тому. Я маю на увазі трагічну загибель Кузьми Скрябіна у 2015 році, якраз таки сьогодні, 2 лютого 2015 року. Неймовірна людина. От ми були добре знайомими, так, ну, приятували частково завжди з гумором, завжди з якоюсь іронією, завжди з мудрістю, завжди добрий, завжди з якоюсь, незважаючи на статус одного з найвідоміших артистів, якоюсь дружньою порадою, завжди з підтримкою. Фантастичне почуття гумору у нього було дуже тонке. І, на жаль, я коли згадую Кузьму, в мене от в якісь моменти навіть навертаються сльози на очі, і не віриться, що така людина сама пішла з життя. Ми вирішили пригадати, який він був. Який він був, Кузьма Скрябін. Увага на екран. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь. Як я побачив перший раз її. На жаль, він більше не розкладає старі фотографії на стіл, не дзвонить мамі і не їздить в маршрутці. 7 років тому не стало українського музиканта Андрія Кузьменка. Кузьми, якого українці вважали своєю душею, і досі підозрюють, що у його трагедії насправді пробігла чорна кішка, ніби комусь була вигідна смерть. 2 лютого 2015-го на трасі Кривий Ріг – Кировоград біля села Лозуватка Дніпропетровської області молоковоз протаранив позашляховика Скрябіна «Тойота Секвоя». Музикант якраз повертався з концертів з нагоди 25-річчя гурту і вже пообіцяв своїм, що скоро буде вдома. Кузьма не боявся називати війну війною, допомагав фінансово бійцям АТО, крив лайкою корупціонерів-політиків, особливо Раду. Навіть у кризових ситуаціях без грошів'я, творчих криз знав, що попереду дорога виведе на правильний шлях. Недарма ж він не погодився стати стоматологом, а обрав творчість. Жіде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, по шансу в салоні рубає. Він мав можливість переїхати, але лишився в Україні. І важко повірити, що його дітище – це паючі труси і дзідзю, якому Кузьма давав перші уроки. Хоча свого часу він сам боявся писати своє, а не переспівувати. І врешті випускає «Птахів». Я собі захотів політати десь під небо, твоє гарне крило, і мені вже ніч не треба. Але сам Кузьма – це не віддалений від побутових проблем романтизований ліричний герой, а простий чувак, який не любив пафос, піджаки, носив півжиття на плечах рюкзак, який об'їздив і Північний полюс, і Америку. Щоб посміятися з жартів Кузьми, вам не обов'язково було тусити разом в пабах. Сьогодні твоє ім'я не фігурує у жодній з номінацій, тому ти не у глядацькій залі, а біля бар. Ужас! Тому ти не в глядацькій залі, а біля бару б'єш склянки, так? Ну, як не можу фігурувати там, якщо я тут? Ти засмучений з того, судячи з твого стану. Видно? Ну, трішки. Його пісні досі виконують. Завдяки сучасним технологіям його голограма співає. Бо він хотів, щоб українська музика звучала на весь світ. Дуже хотів, щоб кожен знав, що рідна мирна країна, де є сім'я, друзі, призначення, чесність – це теж одне з місць щасливих людей, крім тих місць світу, де ми і так щасливі. Пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей.